повернемось до студії громадського. Насправді з Олегом Мусієм з'ясовуємо, хто за що голосував сьогодні. Було два голосування за спікера і за прем'єр-міністра. Власне, Мустафа сказав, що Лещенко Сергій отримався, коли голосували за спікера Гройсмана. І, власне, з правого сектору, ви кажете, Береза і Ярош. Вони отрималися, от три особи, які отрималися при голосуванні за спікера. А але проти, вони в самовисуванці? Проти не було нікого. І ми тут з'ясували з Олегом Мусієм, що він сьогодні написав також заяву фракцію блоку Петра Порошенка. І, власне, це для нього нормально, тому що він обіцяв виборцям перед виборами, що вступить в президентську фракцію. Ну так, не я в президентську більшість насправді. І коли я вже був період після визнання мене народним депутатом, і до того часу, коли я вже власне написав заяву, я проводив ряд перемовин і обирав насправді, тому що багато 5 фракцій сформували про президентську більшість. Я вважаю, що саме про президентську більшість, тому що президентський блок є найбільший. І от в таких під час перемовин, порад з друзями, я обрав саме блок Петра Порошенка, тому що, працюючи в уряді, я зрозумів багато чого саме у вищих ешелонах влади, що от я після Майдану йшов в уряд з тим, щоб дуже швидко все змінити в системі охорони здоров'я. Але реально змінити за дуже короткий термін – це фізично неможливо. Тому політикам повинно суспільство відводити певний період часу для того, щоб вони могли показати і реалізувати свої програми, свої обіцянки, те, з чим вони йшли на вибори. І якраз от, розуміючи це, я думаю, що і нашому президенту обов'язково потрібно висловити, дати кредит часової довіри для того, щоб він спробував реалізувати те, з чим він йшов на вибори. І якраз цей кредит поки що ще півроку, я думаю, це дуже-дуже мало. Насправді він має вимірюватися від 1 до 2 років. Тоді можна вже запитати, а що ви зробили, що ви виконали, будучи на тій чи іншій посаді. Тому я вирішив от таким чином долучитися. Окрім цього, це ще спонукало таке рішення. І ті мої колеги, з якими я об'єднався в депутатське об'єднання. Що це за депутатське об'єднання? Так, воно розкажіть. Має дуже милозвучну назву, любу зараз слуху всім українцям, я в тому глибоко переконаний, називається «Україна понад усе». Ага. Таке от, це ж гасло націоналістів було. І... Це українське гасло. Націоналістське гасло було «Слава Україні» колись. Ні, ну чекайте, недавно. «Україна понад усе» – це правих сил гасло, і було гаслом там і УНУПА також. Так що, от бачите, ви не просто так. Ну, і це депутати з Львівщини, насправді. Можливо, в цьому теж є якийсь історичний сенс, тому що витоки українського націоналізму, вони саме найбільше збереглися в Галицькій землі. Хто депутати ці, які входять в об'єднання? Так, ці депутати якраз мажоритарники, самовисуванці, позафракційні, позапартійні. Ну, і ми вирішили спільно, якраз спільно долучитися до блоку Петра Порошенка. Це депутат Добродомов, який пройшов по округу міста Львова. Міста Львова. Так, це депутат Матківський Богдан, який пройшов по Дрогобицькому округу. Він, до речі, якраз один із тих воїнів, які воювали в АТО і з командиром батальйону Кульчицького. І це один із заступників командира батальйону Кульчицького, який пройшов по списку блоку Петра Порошенка. Це Антонищак Андрій. Хто ще раз? Антонищак. Антонищак. Так. Тобто четверо? Так, ми четверо, і це було таке свідоме якби рішення. Ми оприлюднили в засобах масової інформації сьогодні зранку відповідну декларацію про наше об'єднання. І думаю, що там прописано якраз ті засади і принципи, на яких ми об'єдналися. Це не так просто собі об'єдналися, як клуб за інтересами, знаєте. Насправді, для нас є, для всіх нас є надзвичайно цінними ті ідеали Майдану, з висуванцями якого ми є, насправді, у Верховній Раді. Що це означає ідеали Майдану? Ну, ідеали Майдану – це очищення влади від корупції, перш за все. Це прозорість у діяльності державної влади, це децентралізація. Ну, і багато-багато ряд там
інших таких речей, які ну, ви можете подивитися на нашій фейсбук-сторінці. У Боже, є фейсбук-сторінка. Ми глянемо обов'язково, але не про це зараз. Ви голосували за посаду спікера Гройсмана, але не голосували за посаду прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Були ви таких двоє. Ви і Сергій Каплін. Я голосував. Проти. Ви і Сергій Каплін. І говорять, що це у вас якась особиста образа, думають, на прем'єра, тому що ви працювали в уряді Арсенія Яценюка. І були так непорозуміння, скажімо так, в уряді цьому, коли ви працювали міністром охорони здоров'я. А можемо показати власне голосування, якщо можна, власне, як це відбулося, і тих, хто голосував проти, давайте покажемо ще раз, щоб не були ми голослівні, і начебто там щось не додивилися ще. Ну, хоча Олег Мусій підтверджує, що він голосував проти. Ось список. Власне, так, двоє всього нардепів висловилися проти. Ну, я маю на увазі в коаліційній більшості проти. Так. Ні, ну і загалом не тільки в коаліційній більшості, а взагалі у всьому залі насправді було тільки двоє. Навіть опозиційний блок і все. От, наприклад, свободівці... Вони не голосували. Свободівці, вони взагалі не брали участь у голосуванні, це теж можна подивитися. Ну і там ряд депутатів, які були, які не брали участь у голосуванні. І, до речі, було, наскільки мені відомо, ще двоє чи троє, які утрималися, в тому числі і Ольга Богомолець, наприклад. Вона із тих, хто утрималася. Утрималася проти кандидатури прем'єра. Так. От, до речі, можемо пояснити власне свою позицію і далі продовжимо. Ну так, я вважаю, що посада прем'єр-міністра є надзвичайно, окрім того, що вона політично важливою, вона ще і суспільно, і морально, і етично важливою. І коли прем'єр-міністр дозволяє собі приймати завідомо протизаконні рішення і маніпулювати законами на свою користь чи на користь свого... А що ви маєте конкретно на увазі? Я маю на увазі оцей факт відсторонення від посади, який не передбачений зовсім чинним законодавством, абсолютно. Маєте на увазі ваш приклад? Та, і немає жодного юриста, який би сказав, що це може бути законним. Насправді я, відповідно, для того, щоб це підтвердити, подав до суду. І насправді відбувається те, що відбувається з багатьма українськими судами. П'ятий раз переносять засідання суду. Воно виглядає смішно, звичайно, але я думаю, що це теж політичне рішення з боку суддів затягувати свідомо цей процес. А останнє от перенесення суду відбулося, що терміново всі судді захворіли, знаєте. Ну, це виглядає так не дуже серйозно. Але насправді всі аналітики, які дивилися, і юридична громадськість, і я з цим виступав публічно і відкрито, я ніколи не вів якихось підкилимних ігор, то вони всі однозначні на позиції того, що це рішення було абсолютно протизаконним. Мало того, це ще небезпечно і для майбутнього, тому що, скажімо, та людина, яка зараз тимчасово виконує обов'язки міністра, вона підписує юридичні документи якісь, а потім це може стати підставою. То зараз виконує ваш заступник? Так, Олег Орешонець, який був заступником. Насправді, коли сталася така подія, я би мав піти в передвиборчу відпустку, про що я повідомив прем'єр-міністра, і в нього моя заява лежала 3 дні на столі. Натомість він прийняв політичне рішення, ну, з різних мотивів, в тому числі, я думаю, і передвиборчих, тому що я його повідомив про те, що я беру участь на виборах, а там якраз по моєму округу 2-е місце зайняли конкурент, він Народного фронту, я думаю, ну, може, таким чином вирішили вони усунути ще і мене з виборчих перегонів. Ну, насправді, це політична боротьба різними методами. От. Але я вважаю, що її також потрібно ввести в законний спосіб. І оцей незаконний спосіб мене спонукав до того, що я сьогодні висловив свою позицію під час голосування за прем'єра. Окрім того, я завжди дотримувався свого слова, і я це декларував і розказував своїм виборцям. І я думаю, що мої виборці мене би не зрозуміли, коли я їм декларував одне, а потім вів би себе в Верховній Раді по-іншому. Я думаю, що якраз зараз є у нас величезний шанс у Верховній Раді, і в зв'язку з тим, що прийшло більше 50% нових депутатів, які ніколи не були там, якраз започаткувати нову якість і перейти в морально-етичну площину стосунків, в тому числі між депутатами і під час голосувань. І оцей шансом треба користатися. Але власне, пане Олеже, ви були міністром як людина з Майдану, так як той, хто власне організував медиків на Майдані. Тим не менше, зараз медична спільнота не пропонує взагалі вашу кандидатуру на посаду міністра охорони здоров'я. Я одразу відмовився, я сказав, що в кабінеті міністра
міністрів Яценюка я працювати не буду, і я відмовляюся одразу навіть розглядати це питання. Але до вас було багато питань, і в медичній спільноті також є питання. Щодо різних там закупівель ліків і так далі, щодо цих непрозорих далі схем, щодо, знову ж таки, тендерів, так, і так далі. І у мене, як у міністра, є питання також дуже великі. Що сталося з державними закупівлями, чому вони блокувалися ставленниками, скажімо, того блоку, який зараз називається Народним фронтом, і насправді, це загалом були проблеми не тільки Міністерства охорони здоров'я, а так званих квотних заступників міністра, яких призначали по квотах обов'язково, щоб зберегти оту коаліцію хитку. І насправді та людина, яка за це відповідала, він був якраз делегований Народним фронтом, і, скажімо, він, по суті, саботував спочатку, а потім, коли ми вийшли на тендери уже проводити, але без корупційної складової, дуже швидко мене усунули, натомість теперішній виконувач обов'язки дуже швидко реалізував тендери. Мало того, я думаю, що це буде справа подальшого розслідування обов'язково Генеральної прокуратури, я буду звертатися до неї, а як були проведені ці тендери, тому що головним завданням Майдану, одним із головних завдань Майдану було те, щоб ми мали очистити міністерства від попередніх корупційних кадрів часів Богатирьової, от Міністерства охорони здоров'я, чи Олександра Януковича, який був куратором Міністерства охорони здоров'я, чи смотрящим, насправді в нього був свій смотрящий. І ми знаємо, як там вигравали тендери фірми близькі до пані Бахтєєвої, наприклад. Що ви думаєте сталося? Мені вдалося за 7 місяців очистити міністерство майже від усіх практично не тільки вищого ешелону, а й середнього ешелону керівників, які були ставленниками тієї епохи Януковича. Натомість після мого відсторонення протягом 2 тижнів більша половина старих кадрів, особливо що стосується державних закупівель, повернулися в Міністерство охорони здоров'я. І вони зараз проводять тендери. Тому у мене це питання для розслідувань. У нас є прекрасна програма «Слідство інфо». Надавайте прізвище, ми будемо розбиратися з ними. Маєте можливість провести. Так, обов'язково розберемося з ними. Тим не менше, в нас є таких два особистих питання. Перше стосується часів Майдану, коли ви очолювали цю медичну службу Майдану. І якщо ви пригадуєте, якось зимовим вечором ви до нас привели Олександру Хайлак, це волонтерка, яку потім звинуватило Міністерство внутрішніх справ тодішнє, яким керував Захарченко, в тому, що вона там щось крала, так, і її посадили начебто в тюрму, і взагалі за нею такий шлейф кримінальних справ, і ця людина десь зникла. Ми зараз не знаємо, ні що з нею відбувається, ніде вона, чи досі вона в СІЗО, але тим не менше показували відео, як вона вже знаходиться на допиті в слідчому ізоляторі. Так, насправді, як ця історія виникла? Є люди, тоді, які що з нею такі от в медицині називаються аграванти. Вони перебільшують власну значимість, і для привернення уваги до своєї персони вони придумують всілякі історії. Цікаві чи не цікаві, різні. Вона реально дійсно була у нас на Майдані в тих яких волонтери, які ходили по вулиці, скажімо, вона пропрацювала там близько 10 днів, а потім з нею така стається велика історія, яку вона розказала сама. Вона спочатку розказувала, що вона з Донецька, десь з Артемівська, і вона туди їхала з квитком, і на вокзалі її там спіймали. І насправді, коли приходить таке от безневинне дитя, як можна йому не вірити, безумовно. Тому вона сама розказувала, і, напевно, це відео навіть збереглося, про те, що з нею сталося, як Беркут її викрадав. І тоді Беркут реально викрадав дуже багатьох людей. Ми знаємо навіть і вбивства з Вербицьким тим самим. Це реально... І викраденням Ігоря Луценка також. Та, разом їх тоді викрали. Тому викрадення з лікарень багатьох, це теж були факти, що відмовлялися ті бійці, яким ми надавали медичну допомогу, категорично їхати в лікарні, тому що їх звідти забирала міліція. І це теж факти. Але насправді після того, як вона була... Ось ця Олександра Хайлак в нас на екранах. Власне, це те інтерв'ю, яке давала громадському разом з вами Олександра Хайлак. Ми не будемо так давати...
зараз це словами, але так, от історію ви переповідаєте. Ця дівчина, яка начебто там з Донецька приїхала волонтерити, допомагати вам, медичну службу. І... Потім виявилося, що вона з Київської області, а не з ніякого Донецька. І про те, що в неї там проблеми з законом були ще до Майдану дуже великі, не пов'язані абсолютно з Майданом. Тому, і що в неї є маленька дитина, наприклад, яку вона там утримує, її мати. І після того, як я з нею почав телефонічно просити якимось чином відреагувати на те, що її там затримали, вона мені дзвонила зі слідчого ізолятора, наприклад, що заборонено, але факт був такий. І насправді, після того, як її перевели уже, ну, вона засуджена була, наскільки мені відомо, 2 роки ув'язнення вона отримала, і, відповідно, вона зараз або звільнена по амністії, можливо. Далі подальша доля мені станом на сьогодні її невідома. Але зі мною розмовляли ті, які з нею знаходилися в слідчому ізоляторі, про те, що вона теж їх там дуже сильно обманула. І вони дуже негативно висловлювалися щодо того, що вона там перебільшувала багато всього, розказувала всякі нісенітниці, а потім здавала їх там тим охоронцям, скажімо, працювала на охорону, тому якби ну от були такі питання. Багато питань до взагалі цього медичного забезпечення на Майдані, потім було волонтерів, де зникали ліки пізніше і так далі. Ну, так, насправді, але... після того було багато досліджень, і жодне дослідження не показало жодного разу про те, що ліки кудись вони там зникли і взагалі щезли. Тому це... А що з ними сталося? Вони були передані десь інше на потреби там, ну, волонтерів, медиків? Чи тому що склади ж були завалені. Вони всі були, так, вони всі склади були завалені, особливо в найстрашніший день, 20-го, наскільки ви пам'ятаєте, 20 лютого, то весь Михайлівський собор був практично обставлений контейнерами, практично палетами з ліками різного гатунку. І вони були передані, ну, насправді, ліками у нас завідували 2 людини. Це тодішній народний депутат Ханенко Святослав Михайлович і Микола Сивак, а потім Наталя Васильівна, яка була завскладом ліками. І я в ліки так особливо не втручався і не знав їхньої історії, але наскільки мені було відомо, для того, як пояснював, і, до речі, є фейсбучна також сторінка, називається «Медична служба штабу національного спротиву». І якраз на ній медична служба, щоб спростувати оці всілякі там інсинуації, які були, опублікувала детальний перелік того, що було, куди воно розподілено, і по коштах, і по ліках, і загалом по всім. Тому, я думаю, тут питань насправді це таке. А чому ви тоді не співпрацювали з Ольгою Богомолець, теперішньою вашою колегою по фракції? От вона недавно була в нас студії, буквально 21 листопада на річниці Євромайдану, і говорила, що вона туди не втручалася до медиків Майдану, тому що там взагалі вже було нічого не зрозуміло, що там відбувається. Вона там створила в готелі «Україна», так, тоді такий, ну, госпіталь медичний. Це в останні в житті найгірші дні займалися. В готелі «Україна» можна було створити госпіталь тільки протягом 2 днів. Ну, в останні дні, ну, а Майдан був 3 місяці, тому, вибачте, створити госпіталь 2 дні, а потім, а медична служба функціонувала протягом 3 місяців. І насправді, з перших днів, буквально з 1 грудня, коли ми організували спільно разом медичну службу штабу національного спротиву, вона також приходила до нас, вона багато чого там нам допомогла, організаційно, і телефони мобільні, і номери, і так далі, і навіть фінансово, і медикаменти. А потім склалося так, що вона більше зайняла таку публічну площину, десь більше якось там в плані медійному, та, допомагала. Потім вона намагалася допомагати і з відправкою наших постраждалих за кордон. Вона там давала приміщення своє, ну, вона працювала реально також в медичній службі. Єдине, що вона не сиділа в штабі і не була в керівництві самого штабу медичного. Ну, це теж факт. Але те, що вона чому постійно так знаходилася на Майдані, надавала медичну допомогу і організовувала, це теж правда. Ну, тут... Зараз ви будете працювати спільно в Раді? Обов'язково ми будемо спільно працювати. Є у вас якісь напрацювання? Вона говорила про те, що в неї є розпланована реформа, там, медично-оборонна, можна так сказати, ну, так?
я теж про це чув. Ви про це чули, але не бачили ще. Але реально не бачив. Ну, я думаю, що ми будемо обов'язково співпрацювати з нею, тому що я знаю Ольгу Богомолець з часів навчання в медичному інституті імені Богомольця, теперішньому університеті. І ми знайомі там більше 30 років з нею. Тому, я думаю, ми обов'язково будемо співпрацювати. Незалежно від того, хто буде на якій позиції, хто де чим буде займатися. Я себе бачу в Комітеті з питань охорони здоров'я, вона також себе там бачить. І я думаю, ми там будемо спільно працювати. Ну, тому що мене цікавить справа найбільше, а не якийсь там поділ посад чи якісь амбіції. Повірте мені, я в своєму житті займав стільки посад різних, що вони вже мене просто фізично, ну, реально не дуже цікавлять. І ще одне питання в нас також такого особистісного характеру, громадського особистісного характеру. Коли ви були міністром охорони здоров'я, от ви якось не вдавалося, я не знаю, з яких причин, чомусь ви не сприяли от швидшим поставкам медичних аптечок на фронт. І ми навіть телефонували до вас, а от ви кидали трубку з цього питання, телефонували, чому, власне, так відбувається. І джгутів правильних, тих натівського зразка, ви знаєте, про які говорю, а не ці червоні, які рвуться. Щодо медичних аптечок, насправді, ще раз повторюся, те, що я завжди повторював журналістам, що, на превеликий жаль, українська система охорони здоров'я побудована за відомчим принципом. І Міністерство охорони здоров'я відповідає, зона його відповідальності – це цивільні заклади охорони здоров'я. І більше ніщо. Все, що стосується АТО, що стосується військової медицини, це компетенція медичної служби Міністерства оборони, яка має свою окрему медичну службу, яка має окремий бюджет, яка окремо закуповує все і поставляє окремо поза Міністерством охорони здоров'я. В МОЗі навіть бюджет на це не передбачений, тому ми теоретично не могли б навіть нічого закуповувати. Тому це питання якби до них. Так? Зараз, до речі, генерал медичного забезпечення Міноборони відсторонений від посади, пан Андронаті. Він не відсторонений, а він знятий з посади, наскільки мені відомо. Знятий з посади, так. Тому насправді, оце якраз його зона відповідальності, це його компетенція. Окрім того, є медична служба Служби безпеки України. Ми знаємо, що за АТО відповідає Служба безпеки України. Є медична служба прикордонної служби. Є медична служба Міністерства внутрішніх справ. І насправді оця дискоординація така і абсолютно ненормальна ситуація, особливо в військовий час, призвела до того, що, знаєте, сім няньок, а дитя без догляду. І знову волонтери забезпечують реально і медикаментами, і перев'язочними матеріалами, і джгутами, і аптечками, та й бронежилетами, ми знаємо, і одягом, і всім чим завгодно. Тому це така неповоротливість держави призвела, і те, що не відбулося реальних змін, і те, що, скажімо, антитерористична операція не визнана як військовими діями, це призвело до організаційних проблем. Це ж перший, хто не хоче це визнавати, це, власне, і президент Петро Порошенко, який себе оцінює як миротворець і зайняв саме таку лінію. Ви зараз в його, власне, фракції, ні, я кажу, його блоку знаходиться. З медичної точки зору, що це було би правильним, якби було таке визнання, відповідно, по закону про військовий час, тоді є чітка вертикаль, стає влади, а не 14 відомств медичних. І, до речі, якраз в віданні Міністерства охорони здоров'я єдине, що реєстрація різних видів аптечок. І, до речі, це було проведено. І так само з реєстрацією Целоксу спочатку було такою. Ой, Целокс не зареєстрований, його не можна ввести в Україну і так далі. Потім виявилося, що Целокс зареєстрований в Україні. І його там більше 10 видів Целоксу мають реєстрацію ще з минулого року. І ніяких проблем там з ввезенням немає. Тому це швидше... А реєстрація медичних аптечок, тих самих натівських аптечок? Та все відбулася ця реєстрація, в тому числі і цих жгутів, які ізраїльські. Але довго було... Власне, довго тривала ця реєстрація. Вони були зареєстровані в липні місяці. В липні місяці? Війна тривала уже з квітня. Коли постало питання по процедурі Державної служби лікарських засобів, бо це навіть не МОЗ, а Державна служба лікарських засобів реєструє вироби медичного призначення. Целокс, до речі, цей самий, і самі аптечки. І тоді ця служба зареєструвала 4 види різних аптечок, абсолютно для різних видів. І про знеболення тоді йшло мова, наповнення знеболювальними препаратами. Ну, це питання було вирішено протягом 2 місяців, наприклад, щодо реєстрації. Ви не вважаєте, що це довго?
Ну, це довго. Якщо говорити про війну, на якій постійно мережі. Про війну, ви ж, бачите, ви кажете, не про АТО, а про війну. Ми говоримо тут слово війна в студії громадського, ми не говоримо цих псевдослів. Але псевдослова не дозволяють пройти скорочені процедури будь в чому. І якщо б це була реально визнана війна, то тоді би цих спрощених, тоді би спрощена процедура була там один тиждень чи два дні. Будете Петру Порошенку доносити керівництво фракції те, що от варто речі називати своїми іменами. Війну треба називати війною. Тоді, можливо, навіть якихось там документації і поставках щось все зміниться і буде якось швидше безумовно працювати. Безумовно доносити, але тут є ще і політичний момент. Я думаю, на нього також потрібно зважати, тому що є, скажімо, там глобальна міжнародна політика, так, яка передбачає, якщо це військовий конфлікт. Передбачає, коли війна, не казати, що це війна. Ні, передбачає оголошення війни офіційне, публічне. Це публічне офіційне оголошення війни дозволить Російській Федерації чи Московії ввести легально величезну армію одразу в Україну і там захопити половину України. Це може спровокувати і розв'язання Третьої світової війни. Тому це такі тонкі речі, на яких розуміються міжнародні політики. Я думаю, на це також потрібно зважати, попри, звісно, наше бажання і визнання. Я би, наприклад, хотів, щоб ми назвали речі своїми іменами. І дійсно, я вважаю це станом на сьогодні і протягом останнього там часу захоплення Донбасу, це новітня російсько-українська війна. Вітчизняною війною можна назвати. Українська вітчизняна війна. Оце насправді війна за нашу вітчизну. Тому що агресор – це є Росія. І я це не приховую. Напав на нашу територію, загарбав, анексував Крим. І зараз намагається загарбати Донбас, Луганський, Донеччину. Тому от моя така думка. І безумовно, це потрібно доносити і обговорювати, але міжнародні нюанси також потрібно враховувати. Останнє питання до вас. Ви вже сказали, що будете працювати в комітеті з охорони здоров'я. Так. Ольга Богомолець там тут на пальцях намагалася з Романом Скрипіним під час марафону пояснити, що вона вже зробила, яку вона реформу. Їй сказали написати, і вона написала. Ви для себе що бачите? Головне, що треба реформувати? Я для себе бачу комплексна і системна побудова нової національної системи охорони здоров'я в Україні. Що це означає? Це означає європейського зразка при тому. Це означає те, що у мене і у моєї команди, яка була і в Міністерстві охорони здоров'я, і серед громадськості, і обговорено уже, насправді є детальна концепція нової системи охорони здоров'я. Це є якби наші напрацювання, я готовий з ними ділитися будь-ким. Окрім того, після концепції зараз, ну, якби по плану і по підписаному мною наказу, будучи міністром охорони здоров'я, в Міністерстві охорони здоров'я на кошти Світового банку і відродження створена стратегічна дорадча група, куди входить і реанімаційний пакет реформ, в тому числі. Який, до речі, вас критикував? 12 експертів. Ну, критика – це добре, тому що… На посаді міністра. Я вважаю, ну, не зовсім, ну, так, легко критикував, скажімо так. Вони були долучені, і вони зараз долучені до написання стратегії реформування системи охорони здоров'я. І я вважаю, що це абсолютно правильним. І, скажімо, по плану і по наказу Міністерства охорони здоров'я стратегічна дорадча група повинна видати продукт, який буде зрозумілий для суспільства у вигляді там 100-130 сторінок, якраз стратегія побудови в Україні нової системи охорони здоров'я європейського зразка. Тому що концепція, вона написана сухим канцелярським язиком, чиновничим, і вона займає десь близько 30 сторінок, і вона, до речі, 3 місяці лежала в кабінеті міністрів, який її не розглядав. Але стратегія – це поки що не закони. Тобто спочатку стратегія якась там Спочатку концепція, потім ширший документ стратегія, а потім протягом декількох місяців має бути поетапний план дій. Що це в цьому буде? Страхова медицина? Поетапний план дій передбачає якраз прийняття закону. Коли, в який час приймати який закон новий. Це обов'язкове запровадження медичного, загальнообов'язкового державного соціального медичного страхування. Це зміна системи фінансування. Насправді, ця концепція і нова система охорони здоров'я, вона спрямована на демонополізацію і роздержавлення
усіх складових системи охорони здоров'я. От по фінансах це замість єдиного бюджету, який на сьогодні, додатково ще медичне соціальне страхування. В управлінні це передача функцій від Міністерства охорони здоров'я і управління охорони здоров'я на місцях регіональних професійним спільнотам, наприклад, лікарське самоврядування, фармацевтичне самоврядування, це долучення створення при закладах охорони здоров'я громадських рад, наглядових рад, опікунських рад. По суті, це роздержавлення оцієї монополії, яку на сьогодні має в управлінні. І третя складова цієї нової системи охорони здоров'я – це зміна підготовки кадрів. Дуже серйозна. Відхід від того штучного зараз нав'язаного болонського процесу, який штампує невідомо кого всіх рівних, до і повернення до підготовки біля ліжка хворого лікаря. І це зміна системи післядипломної освіти за тим зразком, який є зараз в Америці, це перехід на резидентуру, підготовка. Ну, багато є напрацювань таких серйозних. І це скільки буде коштувати така реформа? Ви вже рахували? Ні, якраз коштувати вона буде небагато, тому що вона спрямована на перерозподіл існуючих коштів. Перше. І друге, на легалізацію того, чого ми платимо із власної кишені зараз в охороні здоров'я. По суті, тіньова складова – це майже 50%. Ми її платимо із власної кишені. І за рахунок медичного страхування ми можемо її легалізувати і перевести в офіційну площину. Мало того, після введення страхування ми будемо солідарно відповідати за своє здоров'я. І не буде такого, що коли у когось стається, як на сьогодні, якесь величезне захворювання, небезпечне, то потрібно там продавати все своє майно, квартири, публікувати в засобах масової інформації про те, що допоможіть збирання коштів на трансплантацію кісткового мозку дітям і так далі. Насправді ми солідарно, сплачуючи страховий внесок, будемо збирати ці кошти в загальний медичний фонд, під контролем держави, який буде потім солідарно надавати ті кошти для лікування. По суті, це так, легалізація того, що є зараз. Тому про якісь додаткові кошти якраз мова не йде. Дуже дякую. Олег Мусій, народний депутат.